Юну велосипедистку рятують лікарі у Кропивницькому, директору ринку в Олександрії підпалили авто, а Донецький медуніверситет вже пакує речі для переїзду. Як завжди, про найголовніше у нашому випуску новин «Вечір добрий». Без свідомості в реанімації знаходиться 14-річна дівчина, яка впала з велосипеда у селі Млинок Олександрійського району. Сталося це 28 травня. Дівчина з друзями на великій швидкості їхала з гірки і впала. Діти обливали її водою, втім побачили, що до тями вона не приходить, і зателефонували батькам. Вони і привезли її в обласну дитячу лікарню. В неї травма голови, струс мозку, закрита черепно-мозкова травма. Вона зараз без свідомості. Прогноз вже зарано давати, тому що фактично вона без свідомості, там препарати вводять, і зараз поки складно сказати. Загорівся автомобіль «Акура» серед білого дня у центрі Олександрії. Власник автівки – директор центрального ринку Олександр Кіяшко. Сталося це близько 15-ї години. Рятувальники вогонь загасили за кілька хвилин. На місце прибули експерти та слідчо-оперативна група. Попередня версія причини загоряння – підпал. Доказ – залишки пластикової пляшки, в якій могла бути запальна суміш. Обгорілу ємність знайшли між капотом та лобовим склом. Поки про мотиви підпалу правоохоронці не говорять, потерпілий припускає, що це пов'язано з його діяльністю на посаді директора ринку. За попередньою інформацією, це підпал транспортного засобу. В подальшому буде внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікацією, стаття 194 значком 2. Це умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Будуть висунуті версії скоєного правопорушення, будуть призначені відповідні судові експертизи. Я гадаю, що є такі люди, які не хочуть правильних змін в Олександрії, і мої дії як директора, нового директора комунального підприємства, їх дуже не влаштовують. З моїм призначенням мені міським головою було доручено провести аудит. Ми вже 2 місяці проводимо дуже детальний, кропіткий аудит. І от я хотів сьогодні, вже сьогодні в понеділок мені сказали, що він буде готовий. Я хотів сьогодні зробити анонс, коли я розповім про всі ці. Тому що з нашого бачення ми там вбачаємо дуже багато кримінальних злочинів по цьому аудиту. Можливо, це є попередження тому, щоб я не говорив про цей аудит і про все, що ми там знайшли. Без газопостачання щонайменше на добу залишиться мікрорайон Завадівка у Кропивницькому. Там по вулиці мотокросній будуть міняти газопровід на аварійній ділянці. Ремонтні роботи заплановані на 1 червня. Відключать від комунікації понад 300 абонентів на 14 вулицях. На цей час «Кіровоградгаз» просить жителів мікрорайону перекрити крани перед газовими приладами. Відновлювати газопостачання розпочнуть поступово із 2 червня. Передати майно з філії Донецького медичного університету у Кропивницькому мають до 25 червня. Таке розпорядження надійшло від виконуючої обов'язки ректора вишу Майі Єрмолаєвої. До Краматорська вже відправили віртуальний анатомічний стіл. Хоча, як зазначили у філії університету, він потрібен студентам для складання іспитів. Чому його забрали, викладачам не пояснили. Також найближчим часом для студентів планують влаштувати екскурсію до Краматорська. Деякі з них вже готові їхати туди на навчання. Кафедра, звідно, склад йому здаю там в Краматорськ або в Маріуполь, де там, де воно потрібно. Тут підрозділ закритий. Точка. Предложили тим, хто сумнівається, екскурсію в Маріуполі, в Краматорськ. Там на цій неділі буде погоджено, ми виділимо автобуси, вони зможуть як іноземні, так і національні виїхати на екскурсію, подивитися, в яких вони умовах будуть обучатися, пожити там, в общежитті і так далі. Ну, тобто умови. Желаючи переїхати теж є. Я вам скажу, що і преподаватели переїжджають, некоторі, от я підписую заявлення згоди, і студенти многі хочуть. Сьогодні вже 2 приходили. 275-ту річницю заснування відзначила Олександрія. На День міста влаштували конкурси, виставки, розгорнули фестиваль вуличної їжі. А найкращим подарунком для містян і гостей став концерт відомого українського співака Дмитра Монатика. Святкування тривали 2 дні, як все минуло бачили наші журналісти. Ми
Відкриває святкування карнавальна хода «Окраса міста». Суботнім ранком центральним проспектом йдуть 700 вихованців танцювальних колективів Олександрії. Всюди працюють виставки і фотозони, а естафету заходів приймають спортивні змагання, конкурси, фестивалі, флешмоби і концерти. Ранок неділі починається традиційним велопробігом. Понад 120 учасників на своїх двоколісних проїхалися центральним проспектом до Соборної площі. Найменшому учаснику пробігу 2 роки, а найстаршому – 69. Їм вручають подарунки, а всім велосипедистам – дипломи. Впевнений, що такі заходи обов'язково треба робити кожного року. Ми бачимо, що багато людей це полюбляють і, напевно, треба більше звертати увагу для того, щоб інфраструктура міста підходила під двоколісні. Тим часом на центральній площі розгорнули фестиваль вуличної їжі. Поряд з традиційними хот-догами та шашликом можна придбати ексклюзивні смаколики і скуштувати екзотичних равликів. Готовий продукт вже до вживання, його варто лише розігріти. Фаршируються равлики сумішю вершкового масла, спецій та різних соусів. Ми сьогодні пропонуємо 4 види. Це равлики по-бургундськи класичні з зеленню і чесником. Це равлики з вяленими томатами, з соусом медовим і гірчицею французькою, а також печериці з сиром. Смачний захід об'єднав понад десяток суб'єктів торгівлі. До Олександрії приїхали підприємці з Кропивницького, Кременчука і навіть із Закарпаття. Фестиваль вуличної їжі перетворився на інтернаціональне свято. Адже тут є угорський бограч, узбекський плов, а мене зацікавив польський бігус. Ця страва нараховує 16 інгредієнтів. Це дійсно смачно. Працював фестиваль вуличної їжі до 18-ї години. Фіналом святкування ювілею Олександрії стала концертна програма, що розгорнулася на площі Соборній. У рамках свята міський голова Сергій Кузьменко вручив нагороди олександрійцям, яких громада визнала найкращими у різних номінаціях. Зокрема, підприємець року, талант року, громадський та молодіжний лідер. Відзнаки за заслуги перед містом. Їм вручили дипломи та пам'ятні статуетки. Після розпочався довгоочікуваний концерт хедлайнера вечора Дмитра Монатіка. За підрахунками команди виконавця, перед сценою зібралися близько 25 тисяч людей. Всі вони разом із зіркою танцювали, співали пісні та фотографувалися. Як жити тепер, скажи, коли вокруг одного тебе, Олександрія, весь мир кружить? Давай, закружимо тут вечір вместе, Олександрія! Завершилося святкування яскравими салютами, що осяювали небо впродовж 6 хвилин. Євгенія Ніколаєва, Марія Тарасенко, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Путівки на узбережжя Чорного моря для дітей закуплять у Кропивницькому. На це із міського бюджету виділили понад 1,5 мільйона гривень. За ці кошти оздоровлять 135 дітей пільгових категорій. Закупівлю путівок до стаціонарних морських таборів уже оголосили. Поїздки на море запланували на липень-серпень. Нами заплановано, як ви бачите, оздоровити 135 дітей. Це, звичайно, на загал невеличка цифра, це менше 2% дітей, які потребують нашої уваги. Також по програмі обласної оздоровлення планується в червні місяці оздоровити ще біля сотні дітей. Уже вчора виїхала перша черга в Молоду гвардію, сьогодні від'їжджає 11 чоловік ОРТЕК, завтра в перлину Чорномор'я, тобто процес іде. День народження велоспорту відзначають у світі сьогодні. Щороку кількість людей, які користуються альтернативним транспортом, зростає. І велосипед залишається найпопулярнішим. Понад мільярд людей у світі мають ровери. Чим двоколісний приваблює кропивничан та чи безпечно на ньому пересуватися по місту? Анна Гончаренко дізнавалася.
Велосипед – найкращий транспортний засіб для пересування, переконаний кропивничанин Іван Шишкін. У такий спосіб подорожує Кіровоградщиною. Найдовша дистанція, яку подолав за день – 170 кілометрів. Каже, навіть якщо треба проїхати 3 кілометри, слід убезпечити себе, тож екіпіруванням нехтувати не варто. Велолюбителі или велосообщество рекомендуют обязательно, конечно, использовать это велошлем, который на мне, потому что в случае падения, даже не обязательно там это на дороге возле машины или там с машиной, ты можешь просто где-то зацепиться, упасть. Это велошлем, конечно же, потому что голову спасает от удара. Это велоочки, которые в момент езды помогают избежать тебе попадания в глаз там мошкары или там жучков. Камней, которые могут отскочить от колеса. Это обязательно светоотражающая одежда, чтобы тебя было видно хорошо на дороге не только в ночное время, а и в дневное время. И на велосипеде на самом это обязательно фара и обязательно знак стопа. Додатковими елементами велосипедного спорядження можуть бути флікери. Это фликер, это универсальная вещь, которую можно использовать в очень широком спектре. Ее можно одевать на руку, например, если ты в темной одежде, для того, чтобы показывать поворот, когда ты едешь на дороге машиной. Можно одевать на ногу, чтобы там, например, твою одежду не заживала цепь на левую или на правую. Можно цеплять на рюкзак, на какие-то свои вещи, чтобы тебя было ярче видно на дороге. Соответственно, водители, больше шансов водителей было тебя увидеть. Велосипедисти Кропивницького нерідко нехтують правилами дорожнього руху, скаржаться водії. Буває, навіть вискакують на дорогу, не смотриш на знаки, що горить світофор зелений або красний. Просто що, ну як терпим, нічого не зробиш. Якщо прямує він під гору, куди доїхав з велосипеда, ногу пересадив і потягнув його нагору. І це коли ногу пересаджує, по капоті б'є. Показувати повороти праворуч та ліворуч, котити велосипед на пішохідному переході – це основні правила, яких мали б дотримуватися велосипедисти, кажуть у поліції. Показують, як правильно це зробити. Тобто під'їжджаєте до перехрестя і показуєте на поліції. Знову ж таки, якщо повертаю в ліву сторону, також в ліву сторону направляю. Поліціянти зазначають, правила дорожнього руху на велосипеді найчастіше порушують діти та люди літнього віку. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Катайтеся на здоров'я, але не забувайте про безпеку на дорогах. На сьогодні в мене все. Далі Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода завтра. Приємного вам вечора. Травень і червень так довго живуть поруч, що здружилися і перейняли звички один одного, і не лише корисні. З початком літа тепла не побільшає, а ось що стосується опадів. 1 червня передбачається прохолодна дощова погода, очікуються помірні місцями значні опади. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду, подекуди пориви до 15-20 метрів на секунду. У області в день температура повітря становитиме 11-17 градусів тепла, вночі 8-15 із позначкою плюс. У Кропивницькому в день плюс 12-14 градусів, вночі 10 градусів тепла. Потепління прийде в Україну з п'ятниці і вже аж на наступному тижні можна буде нарешті спостерігати на термометрах до плюс 25 градусів. Не забувайте парасольки і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».